Всеукраїнський конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування» вже всьоме обирав переможців. Захід проводиться під патронатом Міністерства розвитку громад та територій у співробітництві з програмою Ради Європи «Децентралізація і реформа публічної адміністрації в Україні». Торік кращою практикою Кривого Рогу став конкурс «Громадський бюджет». Цього року проєкт знов в переможцях з дипломом другого ступеня. Це наш спільний результат, і ми насправді вітаємо всіх з цією нагородою. Це важливо і дуже насправді приємно. Те, що ми робимо заради розвитку міста. Громадський бюджет – це можливість для кожного мешканця міста особисто брати участь в освоєнні коштів місцевого бюджету. Кожен бажаючий може подати свою ідею до 4 груп – муніципальні, освітні, молодіжні та соціальні проєкти. Фонд громадського бюджету цьогоріч збільшений до 30 мільйонів гривень, а обов'язкове співфінансування авторами проєктів у муніципальному та освітньому блоці зменшене з 5 до 2%. Ми насправді дуже ефективно і активно трансформуємося, йдемо на зустріч відповідним побажанням мешканців, розуміємо, що яким чином потрібно вдосконалювати наш проєкт і яким чином це вдосконалення впливає на загальні результати. І те, що є довіра до нашого громадського бюджету і підтверджується також і кількістю щорічного збільшення голосуючи за проекти, і результатами, які досягаються, як виконуються потім наші проекти. Олена Мухіна, Олег Ендріксон, Володимир Нестор. Цей день.